Тобі так нормально на двох лежанках, я взагалі-то хотіла попилососити. Ага, да, да. Ага, давай. Ага. Не чіпати тебе, поняла? Поняла. Луна, добрий ранок. Коротше, я тобі ще даю 10 хвилин, йдемо гулять. Поняла. Колись мама мене будила в школу, тепер я буду ось цю на вулицю гулять перед роботою. Явно вона не хоче. Хто це біжить? Молія Маклін? Ну. Посміхака моя. Ти посміхака? Да. На палочку. Ой, Боже, як ми швидко йдемо. Заберемо її додому? Ти поїла. Да, два рази. Да, поїла. Що ти охороняєш ту тарілку? Oh,